мене героєм є найбільше це військові, лікарі і волонтери. Ще ті, хто готують і передають на фронт. А саме головне – це наші лікарі. Люди, вони під час війни стають всі героями. І неважливо, хто він є. Я вважаю, що справжній супергерой – це сильна, відважна людина. Для мене це наші захисники. Один із них – це Віталій Скакун. Він підірвав міст на Херсонщині, щоб зупинити колону російських танків ціною власного життя. Для мене супергерої – це особистість, яка здатна на подвиг ім'я загального блага. Для нас всіх в цей нелегкий час супергероями є захисники нашої батьківщини. Це волонтери, лікарі, військові ЗСУ та інші люди, які наближають День перемоги. Особливо для мене супергероями є захисники Маріуполя. Вони варті великої пошани та найкращих винагород. Слава Україні! Я вважаю супергероя доктор Плюшева. І зараз доктора спасають життя нашим воїнам. Для мене супергероями є супергерої Марвел. Людина-павук, Супермен, Халк. Але сьогодні це звичайні люди, які теж сильні, вільні, непереможні. І ще їх одне з'єднує. Вони теж борються з силами зла. Ми всі прекрасно повнимо те, що в кожний фільм Марвел закінчується тільки геппі-ендом. І у нас буде свій геппі-енд. Перемога! Слава Україні, герої!